Вже одержані докази, що на бусі сепаратистів є і харків'яни, більшість яких раніше мали проблеми з законом. Терористи намагаються зашкодити пересуванню сил АТО, підривають автомобільні, залізничні мости та колії і здійснюють артобстріли житлових масивів. Викрадають українських військовослужбовців та цивільних осіб, нападають на працівників міліції з метою заволодіння автомобілями, зброєю та спецзасобами. Тільки за останній тиждень у зоні АТО скоєно 12 нападів на підрозділи міліції. Під виглядом мирного населення терористи проникають до інших регіонів України та намагаються дестабілізувати ситуацію. 26 липня вбито, як сина відомо, мера Кременчука. З гранатомета обстріляно будинок мера Львова та приміщення СБУ Бердянську. Спроби вчинити теракти зареєстровані і на Харківщині. Обстріли з гранатометів вантажного потягу у Зміївському районі 7 липня. Підрив залізничного мосту у Зеленому колодязі Чугуївського району 29 червня. Бетонного мосту у селі Грушоваха Барвинківського району 29 липня. Ніч на 28 липня з реактивного вогнемету обстріляно центральний офіс Приватбанку в місті Харкові. На щастя, капсула заряджена не зірвалася, що дозволило уникнути трагічних наслідків. Незважаючи на жорсткі дії терористів, сили АТО нарощують зусилля і за останній час звільнено, як нам уже відомо, Слов'янськ, Солотар, Сєвєродонецьк, Дзержинськ, Рубіжник, Константинівку, Краматорськ, Красний Лиман, Дебальце, Новий Світ, Авдіївка, Авросіївка, Степанівка, Артемівка, Лисичанськ та інші. Сили АТО увійшли до Донецька, до аеропорту Донецька, розблокували аеропорт Луганська. Салонний контроль у стратегічних населених пунктах Георгіївка на Луганщині та Савур-Могила на Донеччині. Взято в кільце терористів у Донецьку, ідуть бої за звільнення Первомайського та Сніжного. Звільнений ТРС на черзі Горлівка. Держава вживає всі можливі заходи для скорішого повернення звільнених міст до мирного життя. Необхідно зазначити, що 80-90% міліції Донецька та Луганщини, на жаль, деморалізовані та непрацездатні. На жаль, частина з них воює на боці терористів. Міністерством проводяться службові перевірки, вже 1700 працівників звільнено з органів внутрішніх справ. В таких умовах охорони громадського порядку на реагування та злочини у цих областях виконують органи внутрішніх справ інших регіонів, і в тому числі Харківська область. Це значно збільшувало навантаження на слідчих, карний розшук, експертів НДКЦ і в цілому на органи внутрішніх справ та всіх правоохоронців нашої області. Міліція Харківщини охороняє будівлі у цих областях, а також виконує свою роботу по розслідуванню кримінальних проваджень відносно незаконних озброєних формувань Гіркіна, Беса та інших лідерів сепаратистів за статтею 260 Карного кодексу. Факти організації масових заворушень, захоплення адмінбудівель, викрадення зброї. Значна частина наших співробітників працюють у небезпечній зоні, затримують злочинців, розслідують справи та направляють їх до суду. Приймають активну участь у розмінуванні об'єктів. Фахівцями вибухотехнічної служби головного управління МВС та кінологам взаємодії з підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій лише у Слов'янську перевірено 112 об'єктів загальною площею 20 квадратних кілометрів. Виявлено склади боєзапасів терористів, на якому знаходилось 1300 осколочних фугасних снарядів. Розряджено 45 вибухових пристроїв, знешкоджено 57 кілограмів вибухових речовин, 30 нерозірваних мін, гранат та снарядів. Зараз наші фахівці в даний момент ведуть розмінувальні роботи у Сватово, Лисичанську, Рубіжному, Сєвєродонецьку. Значна частина особового складу Харківської міліції несе службу на 42 постах та 2 постах по відпрацюванню затриманих осіб в місті Ізюмі та Барвінків. Силами постів перевірено більше 8 тисяч осіб, 350 транспортних засобів. Виявлено 60 осіб, які можуть бути причетні до терористичної діяльності. Також ведеться робота по іменам таких осіб, які прибули іншим шляхом в обхід блокпостів. Перевіряються біженці. На сьогодні прибуло на Харківщину близько 31 тисячі переселенців, 10 тисяч розселено, нами відпрацьовано 9 тисяч таких осіб. Звертаюсь до присутніх у цій залі, а також всіх громадян, повідомляти про підозрілих осіб до міліції для їх перевірки.